чим менше грошей на будівництво, тим більше потрібно вкласти в проєкт. Це проста закономірність. Зрозуміло? Тому що гроші можна зекономити тільки працюючи головою. А головою напрацьовується проект. Зрозуміло? Тому, якщо дуже маленькі вкладання, сядьте і все спочатку прорахуйте. Спочатку запроектуйте, а потім прорахуйте. Потім можна розбити на декілька етапів, і кожен етап ви будете знати, скільки потрібно грошей. Звісно, кожен рік це буде інша сума, але коли є заготовка, вам достатньо буде підставити свіженькі цифри в кошторис по ціні матеріалу або роботи. Тому зараз вже сезон будівельний підходить до кінця. Я не знаю, що ви робите, на якому ви етапі, але якщо у вас є сумніви, консервуйте будинок. Хлопці, дівчата, є сумніви, консервуйте будинок. Я кажу вам, це серйозно. Тим паче, коли дуже маленький бюджет. Коли ви вже будуєте будинок, сумнівів бути не повинно взагалі ніяких. Ніхто не може вас збити, коли вже рішення прийнято. Якщо ви будете слухати кожного сусіда, кожного дядю, кожну тітку, собаку на вулиці, кішку, ви не зможете збудувати гарний будинок. У вас буде Франкенштейн очередний, котрому незручно, в котрому дуже багато місць, котрі вас дратують і так далі. Тому не можна. Будинок починається будувати, коли проект повністю вас задовольняє. Повністю. І ніхто не може вас більше збити з путі, з шляху істинного. Ось.